Давайте я дещо вгадаю про вас. Коли ви слухаєте відео про посттравматичний стресовий розлад або просто гуглите симптоми цього розладу, вам спадає на думку: так, мені звісно погано, але ж не так сильно. Водночас вас постійно щось тривожить, взагалі симптоми схожі. Не такі сильні, але схожі на ті, які ви відчуваєте. І от ви десь посередині між нормальним психічним станом і дійсним посттравматичним розладом, який так сталося, вважається у нас професійною хворобою військових, поліцейських, інших небезпечних для життя і здоров'я професій. І ви кажете собі шаблонне: мене просто поплавало. Задоначу на ЗСУ, порину з головою у роботу, треба за щось взятись і все налагодиться. І, можливо, вам це дійсно допоможе на деякий час. Спойлер, ненадовго. Але подібний стан, який у суспільстві зараз часто називають поплавою у значенні дещо нездоровий глузд, має реальний аналог у міжнародній класифікації хвороб 11-ї редакції та американському DSM-5. Зустрічайте: молодший брат ПТСР, розлад адаптації. Схожі, але різні. ПТСР і розлад адаптації. Почнемо з простої тези. Коли кажу молодший брат ПТСР, максимально спрощую. Втім, як багато разів до цього. Колись якісь клінічні психологи і психіатри знайдуть мене і спалять на вогнищі за такі єретичні спрощення. Можете задонатити на канал, використаю цю суму для індивідуальної програми захисту свідка від медичної мафії. Жартую, звісно, однак ви вже зрозуміли, що це відео більше для людей недотичних до медицини, ніж для спеціалістів. От що ви знаєте про ПТСР? Що із симптомів одразу спадає на думку? Давайте перелічимо. Тригери і флешбеки – те, що провокує згадки про травматичну подію і гостру, нестандартну для звичного життя реакцію, наприклад, воїна чи ветерана, чи цивільної людини. Безсоння, тривожність, постійні думки про травматичну подію, труднощі з адаптуванням у звичне русло життя – це основне. І от ви стикаєтесь зі схожими симптомами, але вони не такі виражені, як описують. Ну і флешбеків немає. До того ж, ви цивільний, чи військовий з тилу, чи поліцейський, чи ДСНСник тощо. Дехто навіть починає соромитися думки, що вони могли, тільки уявіть, порівняти свій стан зі станом піхотинця на передовій із траншей і бліндажів. Як я тільки міг уявити, хоча б на секунду, що мій стан може бути схожим на страждання тих, хто на передовій, думає така особа. Але психіка так не працює, і ваші можливі симптоми можуть бути тим самим розладом адаптації, який трохи схожий на ПТСР. Хоча навіть якщо ви безпосередньо не відчули на собі вплив війни, бо, наприклад, виїхали за кордон ще до повномасштабного вторгнення і навіть до 2014 року, ви все ще можете відчути на собі симптоми цього розладу. Бо за останніми медичними даними і світовими дослідженнями розлад адаптації діагностують у людей різного віку, статі, професії дуже часто. Взагалі цей розлад може мати приблизно 1% людей на планеті. Усе дуже залежить від діагностичних критеріїв країни і соціально-культурних особливостей конкретного суспільства. Чому? Цей діагноз входить до такого діагностичного поняття, як субклінічний. Це означає, що його прояви знаходяться між нормою та патологією. До того ж, цей стан часто можна пережити, подолати без медичної чи психологічної допомоги. Звичайно, нагадую, що саме діагностика шкідлива. Звертайтесь до лікарів для правильної оцінки свого стану. Добре, скажете ви. Так чому цей похмурий стан, який я відчуваю, назвали розладом? І взагалі, що воно таке? Розлад адаптації має такі основні характеристики прояву. Сильний стрес, що виходить за межі вашої можливості з ним впоратись психічно. І те, що цей стрес призводить до різноманітних порушень вашої діяльності. Такими порушеннями можуть бути безліч речей. Те, що ви не можете нормально працювати, мати стосунки, соціалізуватися, не можете відпочити тощо. Постійно думаєте про стресор, який викликає у вас тривогу та поглинає вашу свідомість. І, як ви вже здогадалися, цей стресор в нашому з вами
саме випадку війна. І те, що ви, наприклад, цивільний, не означає, що цей стрес взагалі не вплине на вас. При тому це навіть не страх, це цілий спектр емоцій, переважно негативного характеру. Тривога, фаталістичні думки, думки про самокалічення, знижений настрій, ризикована поведінка тощо. Комплексна, саморуйнівна машина, яка засіла у вашій голові, закріпилась там і без бою не піде. І одразу необхідне уточнення. Війна не єдиний стресор, що може у такий спосіб впливати на свідомість. Втрата близької людини, втрата дому, втрата роботи, травматичне розлучення, крах мрії і безліч інших подібних причин можуть стати тим стресором, який вам буде важко подолати, бо він надто сильний, травматичний чи миттєвий, і ви не можете його просто пережити і продовжити жити далі, як колись до цього. Просто війна, на відміну від інших стресорів, які існують у звичайному житті, є такою, що постійно присутня тут і зараз в Україні. Цей стресор просто не оминути, як не намагайся. Ось так стресор стає причиною виникнення розладу адаптації. А назва така, тому що індивід не може швидко адаптуватись до стресору чи його наслідків, тому відчуває дистрес, тобто нездатність повністю адаптуватись до нових умов. А це впливає на загальний стан, коли здоровий у минулому. Як виявити і лікувати розлад адаптації? Напевно, перша і головна проблема цього розладу, з якою зіткнеться і спеціаліст, і недотична до медицини людина, це пи***ець із класифікацією. Ми все ще переходимо з 10-го до 11-го міжнародного класифікатора хвороб. В інших країнах діють їхні власні протоколи адаптації цих класифікаторів. А в США взагалі свої діагностичні критерії DSM-5. І у них усіх різне бачення симптомів, їх проявів, способу діагностики, опитування пацієнта та способів терапії і фармакотерапії. Достатньо сказати, що в американській класифікації цей розлад поділили на 6 підтипів. Усе це через те, що, як і, наприклад, зраз чи рдух, є загальні інновації в діагностуванні, культурні і соціальні особливості. Ми про це вже багато тут розповідали і про те, чому, так би мовити, з'являються нові психічні розлади. А насправді лікарі здебільшого просто винаходять спосіб їх знаходити, дякуючи технічній еволюції. От і з розладом адаптації так. Це все ще незвичний діагноз для багатьох психіатрів і не так детально досліджений. Усе ще немає консенсусу експертів щодо його критеріїв. Те, що очевидно, він існує, і лікарі шукають методи його більш детального дослідження і більш ефективного подолання в межах тих ресурсів і технологій, які в них є зараз. Тому намагався скомпонувати знання про розлад адаптації з всіх доступних перевірених джерел і надати вам. Друга особливість діагностики цього стану – він може супроводжувати інші психічні і соматичні розлади захворювання, але діагностують його лише тоді, коли інші психічні розлади не можуть пояснити наявні симптоми, реакцію людини на стресор. Бо, наприклад, симптоми тривожно-депресивного розладу схожі на симптоми цього стану. Третя особливість – домінування екзогенного фактору як каталізатора розладу. Тобто розлад формується завдяки зовнішньому впливу, та ж війна як стресор. Що цікавіше, те, що розлад адаптації повністю зникає після зникнення або закінчення дії подразника, стресора, чи його наслідків протягом 6 місяців. Саме тому його виділили і класифікували як окремий розлад. Якщо все налагодиться самостійно, без нашого втручання, то яка ж це психіатрія? Бурчали корифеї психіатрії минулого століття. Маючи все це на увазі, доходимо висновку, що діагностування цього розладу вже доволі нелегке. Досвідчені психіатри будуть більше акцентувати на тій же депресії чи інших схожих діагнозах, використовуючи диференційну діагностику. І це якщо сама людина дійде до спеціаліста, бо жарт у вступі про поплавленість не зовсім і жарт. Людина бачить, що її симптоми за описом схожі на десяток різних діагнозів, але все-таки не зовсім не дотягують, так би мовити.
бо під час клінічної депресії подібні симптоми більш виражені. Під час ПТСР є флешбеки і тригери, а тут переважає тривога, і то можна відволіктися. Під час панічного розладу є панічні атаки. Тут, звісно, тривога не така сильна. І так раз у раз, перебираючи діагнози. Водночас про розлад адаптації є не так багато інформації, і загалом це не популярний запит у пошукових сервісах. Також до 3 вищезазначених особливостей цієї теми додається ще один нехарактерний для психіатрії нюанс. Фармакотерапія не показала значні результати у його лікуванні, якщо подразник, стресор був перманентно присутній. Так, антидепресантами чи протитривожними засобами можна полегшити симптоми, але поки буде присутній стресор чи стресори, так, це можуть бути декілька подій, фармакологія лише костиль. Тут прихильники психотерапії, ну і прихильники теорії змов, як без них радісно скажуть: ага, фармацевтична мафія програла, не треба пічкати таблетками, когнітивно-поведінкова терапія – ось вихід. На жаль, ні. Психотерапія теж не виявилась панацеєю, хоч і когнітивно-поведінкова терапія дійсно показала себе краще у зменшенні симптомів. Загалом усі дослідження цієї теми, яких небагато, так чи інакше показують, що без знешкодження стресора, якщо він постійний, неможливе повне усунення симптомів. Звісно, існує варіант призвичаїтися до стресора, якщо немає можливості його уникнути, тоді вже дезадаптації як такої не буде, тому і розладу не буде, але це означає, що пора поговорити про доволі неприємні речі. Наслідки розладу адаптації. Одразу треба зазначити, що для нашої країни розлад адаптації є відносно новим, так би мовити, новинкою психіатрії. Принаймні для тих, хто не цурається знайомитися з новітніми дослідженнями цієї теми. Бо якщо в інших країнах донедавна цей розлад мав точкові прояви у населення, наприклад, після втрати близьких, отримання інвалідності, після звільнень, якихось надзвичайних подій, наприклад, пожеж тощо, у нас до цього додається найсильніший каталізатор – стресор війна. Та навіть якщо її б не було, ми тільки-но пережили пандемію ковіду, де втрати України за найоптимістичнішими даними складають 112 тисяч осіб. Майже у кожної жертви були близькі. І смерть родичів вже збільшила кількість випадків розладу адаптації у населення, бо це непередбачувана масова додаткова смертність, а потім одразу повномасштабне вторгнення. А ви ж не забули про Майдан і початок війни у 2014-му. Тому ті, хто гірко жартує про те, що вони моргнули за часів Революції Гідності і розплющили очі тільки зараз, якщо взагалі розплющили, і не жартують зовсім. Для частини українців це нескінченні гойдалки туди-сюди. І нехай, якщо цей розлад може зникати, якщо немає стресора або після адаптації до нього, без наслідків для здоров'я. Так? Ні. Наслідки завжди є. У більшості з нас ресурс психіки не безкінечний. Так, це ресурс пластичний, однак і він має свої межі. І кожний раз, коли виникає порушення, це призводить до наслідків для здоров'я у майбутньому. Притому ці наслідки можуть бути не тільки психічними. І тут цілий спектр негативних проявів, від серцево-судинних захворювань до алкоголізації, яка сама собою несе такий комплекс проблем, що хапаєшся за голову. Розлад адаптації тут можна порівняти з камінчиком, який котиться засніженою гіркою, набираючи масу снігу і перетворюючись на гігантську кулю, яка зносить усе на своєму шляху. І навіть якщо вдасться її спинити перший раз, другий, навіть третій, що гарантує, що все буде так само і далі. Це не хочеться визнавати, але надмірний стрес може вбивати. А така кількість його глобальних хвиль у нашій багатостраждальній Україні за якихось 10 років – це багато для будь-якої психіки. Не кажу, що пора лізти в помиральну яму, але як мінімум не забувайте про психічне здоров'я. Підіть хоча б на консультацію до психотерапевта чи пройдіть тест на виявлення розладу адаптації. Посилання залишу десь в описі. Хоча маю попередити, тести цього розладу не дуже надійні, бо, як зазначив вище,
у світі все ще триває дослідження цієї теми. Якщо ж казати про армію, не дивно, що розлад адаптації як діагноз дуже критикують військові, а саме старші офіцери і командування країн НАТО. Бо за цим діагнозом та його нечіткими критеріями ховаються можливості відправити в певний момент велику частину особового складу підрозділів на лікування. Особливо тих солдат і молодших офіцерів, які спочатку ще не звикли до реальності життя на полігонах, у тренувальних частинах, а особливо важко сприймають первинний шок бойових дій. Що тут казати про нашу реальність, коли абсолютно цивільні люди опиняються у військовій формі під час мобілізації і через незнання перевіряють наявність патрона у стволі АК, заглядаючи в дуло, а потім дивуються та засмучуються, коли сержант матюкає їх найгучнішим матом і хапається за серце. Висновки. Основне завдання цього відео – донести до вас декілька думок. По-перше, ви не кам'яні. Постійний значний стрес і його прояви можуть ослаблювати ваше здоров'я не гірше, ніж інші соматичні хвороби. Нове слово «поплавило» багато хто, не знаючи цього, використовує як прохання про допомогу для себе і оточуючих. Люди відчувають, що з ними і їх психікою щось не так. Однак через цілий спектр причин – сором'язливість, сором, відсутність знань про психічне здоров'я, магічне мислення або стигматизацію психології та психіатрії – не можуть зрозуміти, що саме з ними не так. Не можуть дійти до спеціаліста чи банально попросити про допомогу. Не робіть так. Навіть без грошей є довідкові та інші безкоштовні програми допомоги населенню. Треба просто зробити перший крок. Друга думка. Психіатрія і психологія розвиваються. Ще донедавна не існувало багатьох психіатричних діагнозів, які з'явилися у 20-му, на початку 21-го століття. Тому не знати про якийсь діагноз чи розлад, який може у вас бути, непогано. Інформації про здоров'я кожний день стає більше. Не згадуємо, звичайно, про те, що шкідливої інформації більше, ніж відносно корисної. Як то кажуть, не знати щось – це нормально. А от навіть не намагатися вчитись новому – це вже пиздець. Тому вчіться вивчати себе і свої стани. Ну якщо ви робите це завдяки цьому каналу, моя вам повага і подяка. Не забудьте подивитись інші відео на каналі, якщо пропустили або ще не бачили. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.